Вода не дарма має здатність позитивно впливати на організм. Вона зміцнює імунітет, покращує апетит навіть. І якщо ви будете постійно займатися плаванням, то, звичайно, стресу у вашому житті буде менше. Все про те, як же впливає вода на наш організм, знає гостя, яка вже є у нашій студії. Це Олена Лисакова, дитяча тренерка з плавання чудового спа-комплексу. Леночка знає про водні процедури і про те, як же вода може нам допомогти. Майже все. Отож, Лена, дуже раді бачити вас Добрий в нашій день. Студії. Знаємо, що працюєте вже давно, у вас величезний досвід. Так, дуже давно. І, як відомо, вода – це основа нашого життя, а водні процедури – це забезпека здоров'я. Тому цілюща сила води поліпшує наш фізичний стан, піднімає настрій, а також насичує наші м'язи, кожу пружністю, еластичністю та зберігає молодість. Ось так. Лена, скажіть, будь ласка, от справді зараз люди стресують постійно, ми в такому напруженні, тривозі знаходимось, і отой стан, його треба кудись дівати. І якщо ми хоча б чимось будемо займатися, це стосується і фізичних вправ, навантажень різних. А плавання – це взагалі, це, мабуть, такий, як не додатковий навіть спосіб, а може і основний, от на ваш погляд, як тренерки, як Басейн – це, звичайно, прекрасно. На можливість вести здоровий засіб життя в будь-яку пору року. А плавання ну, – це наш чудовий фізичний стан, це наша рівновага, це наш спокій. Це найкращий засіб для зняття стресу. Наприклад, в нашому комплексі є декілька басейнів з різною температурою. І ось в загальному басейні з 5-ступенчатою системою очищення є температура 28-30 градусів. Це така максимальна комфортна температура для плавання та відпочинку. І для стресів є басейн з морською водою. Там температура 36-38 градусів. Коли в ньому знаходитесь, то всі накопичені емоції, стрес, це можна зняти. І також і вдома така максимальна тепла температура знімає всі негативні емоції. Можна навіть наповнити ванну водою, так, звичайно, додати туди солі морської, так, і ви отримаєте теж якийсь релакс хоча б. Так, ну не поплаваєте, звичайно, так? Тому, ну, раджу що... всім знаходити вільний час для того, щоб поплавати в професійному басейні і також зарядитися новою життєвою енергією. Ліночка, а справді дітки, коли приходять вчитися, взагалі, ось ми бачимо зараз світлини, фотографії, як діти можуть себе почувати в басейні. Це чудово, така бірюзова, насичена таким кольором яскравим водичка. Дуже, да, діти щасливі, дуже. Діти задоволені, вони можуть знімати стрес, вони розуміють, що те, що відбувається у їхньому житті, воно скінчиться. І справді такі процедури, якщо це навіть оздоровчі процедури, то вони впливають позитивно, якщо це плавання, і воно переходить вже на спортивний етап, то це також дуже добре, бо дитина знайшла себе. Це тут плюси, звичайно, лише плюси, мінусів немає. Під час наших тренувань ми навчаємо дітей подружитися з водою, відчути своє тіло, скоординувати його, правильно дихати. І все це за допомогою нашого інвентаря. Це пояс, який дає відчуття спокою дитині, дощечки, ласти, нудли. І це початковий етап. Угу. Далі, в більш старшому шкільному віці, ми навчаємо дітей елементам техніки плавання, і заняття проводяться більш інтенсивно зі спортивним напрямком. Угу. А якщо дитина боїться, чи доросла людина навіть боїться води, а є такі люди, які ну не ходять в басейн лише тому, що так страшно, немає під ногами ніякої опори, і вода, вони так думають, що вода може ну дуже негативно на них впливати, бо можна втонути і так далі. Для того, щоб відчути себе вільно у воді, для того, щоб навчитися плавати. От як вважаєте, що потрібно і чи взагалі це всім треба? Звичайно, я вважаю, що кожен має навчитися плаванню, тому що це гарантує безпеку під час перебування на воді.
зняття страхів, накопичених комплексів під час того, як людина знаходиться у басейні чи у всіх відкритих водоймах. Воно було ще задоволення від відпочинку. По-перше, приділити собі час, прийти до басейну і звернутися до професійного інструктора. А далі це вже час і тільки бажання. А як ви працюєте з людьми, які бояться води? От вони кажуть, ні, я в басейн не зайду. Ми працюємо, як дитячий тренер, ми працюємо з дітками із маленького віку. Це ігровий формат. За допомогою інвентаря різноманітних іграшок, куляк, ігор на воді. Ми заохочуємо дітей, і вони потім стимулюємо до того, щоб вони приходили к нам знов. Це такий виключно ігровий формат. А далі в більш старшому віці у дітей тренування проводяться в форматі змагань. І це теж стимулює їх добиватись кращих результатів. Якщо дитина боїться, ми звичайно з ним разом плаваємо. Все буквально підтримуємо на руках. І це дуже такий поетапний процес, який, враховуючи індивідуальність дитини, це у нас індивідуальний підхід, її психологічний, емоційний, фізичний стан. І все це дає позитивний результат з часом, звичайно. Я знаю, що на вашій практиці були різні діти, і навіть ті, хто не вмів, не знав і боявся, а ви намагалися працювати. Таких було працювати. Дуже багато, і потім з задоволенням бачиш результат своєї роботи, коли дитина навіть боялася підійти до води, а потім вона вже сама пересувається, сама робить якісь рухи, а потім через пару років вона вже дуже чемпіон. Достатньо професійно пливе. Да. Но наша, ми не ставимо за мету виховати спортсменів. Наша основна мета – це оздоровлення, фізичний розвиток та впевнене і безпечне просування на воді. А далі, маючи цю основу, дитина вже самостійно може вирішити, стати і спортсменом чи ні. Угу. А це така дуже відповідальна робота. І тренери, які працюють з водою, з дітками особливо, вони відповідають за кожну дитину і за життя. Це взагалі так складно. Як ви себе можете вдосконалювати кожного дня? Тому що доводиться працювати з різними характерами, а діти ж різні. Звичайно, ми вивчаємо психологію, підтримуємо свій емоційний стан, щоб ця впевненість передавалась нашим діткам. Це дуже така тонка психологічна робота, а далі вже і фізична. Звичайно, плаваємо, займаємося спортом для того, щоб підтримати нашу фізичну форму. Угу. Лена, я хотіла ще запитати з приводу того, от як вам вдається триматись у війну. Я знаю, що ви завжди відповідали ось тим стандартам, завжди у вас спокій був на першому місці, на першому плані. Але ж ми всі люди. І те, що відбувається зараз з кожним з нас, воно, мабуть, впливає і впливає на тих, хто був завжди стійким. Так, от що вам допомагає? Звичайно, це моя робота. Так, вода все ж таки знімає всі ці негативні. В той час, коли я перебуваю у себе на роботі, я намагаюся не думати про те, що зараз відбувається, тому що і дитині все це передається. За рахунок того, що, можливо, потрібно знаходити позитивні моменти в нашому житті. Це рідні, це сім'я, природа. І гарні новини від наших бійців ЗСУ. Так, знаєте, це новини, які ти моніториш і радуєшся всім нашим перемогам. Угу. Дорослі також приходять і хочуть теж навчитися плавати і зняти там напругу, навантаження і таке все інше. Я хотіла запитати, скільки ж часу ви рекомендуєте проводити на воді? Бо ванну прийняти вдома – це одна процедура, так. А поплавати прийти – і поплавати з ефектом – це вже зовсім інше. Я раджу починати з години. Година достатня для того, щоб якось перевантажитись, перезагрузитись, в общем, якось зарядитись з однієї години. А потім ви відчуєте самі, скільки ваш організм буде цього потребувати, і яка користь буде після першої години, другої, а далі, можливо, це буде і цілий день. Цілий день? Да, є такі, хто на цілий день приходять? Такі.
постійні наші гості, які приходять, ну, вони також посещають наші лазні, сауни, і це теж здоровий засіб життя. Це, до речі, теж дуже добре, так, тому що і лазня, вона теж впливає на нас. І треба хоча б трошечки для себе приділити часу, і, ну, може, один раз на тиждень, все ж годинку-дві, але присвятити тому, щоб прийти. Дуже раджу, це так, і різні температурні басейни, там, де контраст температур, там дуже є, у нас улюблена баня японська Фуро, де є два гарячих басейни і один з температурою 8 градусів, оцей весь контраст, екстремальна достатньо, але між тим вона заряджає бодрістю духа, і це дуже важливо в наш час. Контраст, він також впливає на організм, так? Так, в цілому, на наші сосуди, на кровообіг, на мозкову діяльність, ну, буквально на все, на всі групи м'язів. Так, Лена, а скажіть, будь ласка, чи потрібно консультуватися з лікарем перш ніж починати заняття з плавання? Я думаю, так, в нас є лікар, він може вас проконсультувати, або ви звернетеся до свого, можливо, з тиском в когось є якісь проблеми, тому це дуже важливо проконсультуватися з лікарем. Я знаю, що навіть різні захворювання, навіть серцево-судинні, якщо є проблеми різного характеру, звичайно, якщо це не загострення, а якщо у вас просто є такі проблеми, то рекомендують і тиск, і проблеми з хребтом, тому що коли ви лягаєте в горизонтальну таку плоскість, то ваш хребет розслаблюється, і ви можете відчувати таку легкість під час плавання. А далі працюють всі мишці, і ви відчуєте, якщо це профілактичне плавання, ще є лікувальне, то це дуже вже корисно. Ну, це не в нашому басейні, але в наш я запрошую. Але так, ну все є. Я про що... Гідромасаж також. Хочеться сказати, що треба користуватися зараз усім, що в наших руках, що в наших можливостях і в наших силах. І не нехтувати, там, звичайно, різними засобами, так, але старатися, намагатися використовувати і брати від життя усе те необхідне і потрібне, що нам зараз допоможе. Так. В нас є, до речі, дуже сучасна і крута програма проведення дитячого дня народження на воді. Діти самостійно обирають програму вже з існуючих і за допомогою аніматорів плавають всі разом. Так, на протязі 2 годин вони отримують задоволення від цього процесу. Там поміж розваг, ігор на воді. Ми знайомимо з банями та лазнями і пригощаємо нашими смачними стравами у ресторані. Ну, чудово. Так, це взагалі круто, коли все є разом. Дуже так? Круто, це дуже незвичайно, тому теж запрошую, особливо в цей важкий час, щоб дитина в цей день могла це відчуття щастя та безпечності відчути на собі. І так, наостанок вже хочеться, Лен, спитати вас, як потрібно ставитися до того, що зараз відбувається, на ваш погляд, тому що ось вам вдається триматися, і ви вже в нас як приклад. Так, є люди, які все ж багато чого роблять для того, щоб всіх згуртувати, так? А є люди, які просто випромінюють спокій, і цей спокій передається. Отут якраз дуже непогано було би почути, як треба і що потрібно робити, так? Аби я раджу, звичайно, вірити в нашого президента, в ЗСУ, підтримувати своїх рідних, близьких, один одного і, звичайно, знаходити позитивні моменти у нашому житті. Знайти вільний час, прийти поплавати, чи займатися спортом, чи поспілкуватися зі своїми рідними. У кожного свій спосіб. Но не теряємо бодрості духа, заряджаємося життєвою енергією і скоріше нам всім перемоги. Дуже дякую вам. Олена Лисакова сьогодні була в нашій студії, дякую. Чудова тренерка. І я знаю, що якраз все, що ви робите у вашому житті, воно вам потім повертається вже з насолодою, з більшою. І хочеться теж побажати вам спокою, рівноваги, дякую, щастя. Велике, і, звичайно ж, будемо чекати вас ще у нашій студії. Всі віримо в те, що все буде добре на нашій землі. Дуже віримо.
І це нам обов'язково допоможе. Все робимо для того, щоб наблизити нашу перемогу. Зустрінемося за декілька хвилин.